Привіт, друзі! Згідно з моїм опитуванням, яке я давав раніше, про випуск новин щонеділі, про новини, які відбуваються в Польщі, і більшість людей проголосувало за це. Тому я зараз вам розкажу, що у нас відбувалося в Польщі за останній тиждень. Ну що ж, поїхали! Друзі, а чи чули ви таку інформацію, що українці стали економити в Польщі? Хотів би розвіяти вам цей міф. Адже, як я суджу по собі, по своїх друзях та знайомих і українцях, з якими я спілкуюся, то ніхто із них не почав економити, а живуть звичним життям. Тому що сильно пандемія по Польщі не вплинула. І тому люди так само подорожують, куди хочуть, їздять на своїх машинах, купують нові автомобілі, так. Також роблять закупи в магазинах продуктових, як і було раніше. Так само і одяг купляють, як і раніше. Єдине, що трошки підросли ціни, і це буде наступною нашою новиною, про те, що в Польщі значно на дещо підвищились ціни. Наприклад, на перукарів після Нового року піднялась вартість на 5 злотих відносно одної наданої послуги. А знову ж таки, після початку коронавірусу і коли вже відкрились перукарні в Польщі, то знову ж ця вартість зросла ще на 5 злотих. Тобто разом від нового року до сьогоднішнього місяця на 10 злотих підросла вартість послуг у перукарів. Щодо міського транспорту, а саме автобусів або ж тролейбусів та інше. Тут хотів би, друзі, вам повідомити, що в кожному із міст є щось інше, і тому десь піднімаються ціни, а десь не піднімаються. Чому це так? Тому що по різних містах по-різному вдарила пандемія. Тобто в тому були місті менші послаблення, а в тому були більші. І через це там для того, щоб збільшити бюджет міста, то піднімають ціни на міський транспорт, щоб потім на податках могли собі відновити свої там ресурси міста. Відносно, друзі, кордонів, що відбувається за останній тиждень, то хотів би вам повідомити, що все залишається без змін, і українці деколи потрапляють на черги на кордонах. Цього ще ніхто ніколи не відміняв, тому що, як і раніше, все залежить від зміни. Мусять вони інколи перевіряти абсолютно всіх підряд і все шманати, тобто одяг, сумки ваші розбирати, ну і тримати вас на кордоні. Якщо ви попадете на перезмінку, коли буде змінюватись стара зміна на нову, то будьте готові, що вам мінімум годину доведеться чекати, поки вони ще кави вип'ють, ну і тому подібне. Тому, друзі, кордон перетнути без черги – це як вам повезе. Бо якщо ви їдете автобусом, то тут не вгадаєш. Також не надійтеся, якщо ви будете вночі їхати, що ви швидше перетнете кордон. Найшвидше можна кордон перетнути – це літаком, або ж на пішому, знову ж таки, якщо вам повезе і там черги не буде. Також, друзі, хотів би повідомити для тих, хто ще не знає. Є у нас такі магазини Tesco, називається. Дуже великі магазини і велика була мережа. Але у зв'язку із проблемами фінансовими, вони продають свою мережу магазинів і тепер вони помаленьку вже ліквідовують цю мережу. Тому скоро супермаркетів, таких як Tesco, вже в Польщі не буде. Вони будуть називатись по-іншому, і тому ви зможете туди приходити, як і раніше, тільки під іншу назву, але в той же ж супермаркет. І невдовзі, друзі, ще також польський Сейм прийме такий закон, можливо, так, можливо будуть зміни, про те, що водії з польськими правами не змушені будуть при собі їх уже возити. А саме, будуть водійські електронні права, тобто вас перевірять і так само в аплікації або ж в програмі ви можете собі їх перевірити, вбити, і це будуть ваші електронні права, які ви потім зможете при собі возити. Також будуть змінені правила реєстрації автомобілів. Їх обіцяють спростити, але як це буде виглядати, ми будемо бачити далі. Також, друзі, не потрібно буде замінювати старий номерний знак на новий. І це також економічно буде, тому що раніше за це потрібно було платити мінімум 100 злотих. Так? Тепер це дасть можливість зекономити і на цьому. Тому, друзі, чекаємо на зміну і, можливо, щось тут також зміниться. Також страховий поліс, там наклейки ті, що потрібно на лобове скло наклеювати, їх також обіцяють відмінити. Але ми також побачимо, чи це дійсно так буде, і якщо так буде, це буде дуже добре, тому що цю наклейку здирати дуже тяжко. А ви це пробували? Якщо так, то напишіть про це в коментарях, як у вас це вдалося і чим ви це зробили. Також, друзі, я думаю, що Польща в цьому місяці ще не дозволить в'їзд для українців без самоізоляції. Адже
Кількість захворюваних на COVID-19 згідно статистики останньої, тобто 15 липня, показує, що в Україні і далі поки що є стабільна ситуація із хворими, і до норми європейської Україна поки що не дотягує. Але я не впевнений на 100% і ми будемо чекати до нових змін. Мене ще й досі підписники запитують, чи потрібно проходити самоізоляцію при поверненні з Польщі в Україну. І хотів би вам повідомити, що не потрібно. Якщо ви є громадянином ЄС, то ви можете також приїхати до України і повернутися до Польщі без самоізоляції. Тільки вам потрібно буде придбати страховий поліс від COVID-19 і тоді сміло можете їхати до України. Також, друзі, хотів би додати на кінець, що якщо у вас є питання або ж якась своя історія відносно перебування або ж роботи в Польщі чи перетину кордону, ви завжди можете запитати мене в коментарях або ж написати свою історію. Також, якщо у вас є досвід, ви можете давати свої поради тим підписникам, які у мене щось запитують. І цим ви і їм допоможете, і мені трошки зекономите часу. Тому, друзі, не бійтеся і пишіть свої коментарі. А всім, хто мене дивиться, я дуже дякую за те, що ви зі мною. Також не забувайте робити репост цього відео. І побачимось. До наступного відео.